На Закарпатті стався сув ґрунту на покинутому кар'єрі. Як повідомляють надзвичайника, суміш землі та каміння посунулася з гір на село Кольчино поблизу Мукачевого. Повністю зруйновано 3 будинки і ще 2 частково засипало 1 автівку. На щастя, ніхто не постраждав. Ґрунтова маса дійшла аж до автомобільної дороги, знесла лінії електропередач та газову мережу. На місце прибули керівники району, рятувальники, геодезисти та інші служби. Більше про цю ситуацію дивіться в наших наступних випусках.